Четвер, 16 липня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я і спершу про головні теми стисло. Сьогодні виповнюється 25 років з дня ухвалення резолюції про державний суверенітет України. Згадали цю дату і миколаївці. Бути чи не бути регіональним ландшафтним парком Миколаївщини? Місцеві екологи б'ють на сполох. Бухгалтер звучить гордо. Своє професійне свято сьогодні відзначають лицарі і леді цифр, обліків та звітів. Сьогодні виповнюється 25 років від дня, коли Верховна Рада України ухвалила резолюцію про державний суверенітет Української Радянської Соціалістичної Республіки. Згадали цю дату і миколаївці. Вони зібрались біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Саме 16 липня 1990 року розпочався відлік відновлення української державності. Фактично, декларація про суверенітет стала програмою побудови незалежної держави. Прийняттям цього історичного документу український народ проголошував верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Цікаво, що дана декларація далеко випередила декларації інших пострадянських країн, та, зокрема, Росії. І хоча, за словами одного з організаторів заходу, ця дата забута незаслужено, це був все ж таки перший крок до відновлення української державності. До 16 липня 90-го року за державну незалежність боролися рухівці, активісти, унівці, шестидесятники. Після 16 липня до цього процесу долучилася влада на всіх рівнях, і виконавча, і законодавча, і то стало переломним моментом в історії України. Українці, усміхнеться доля. Рівно о 10:07, саме в час, коли був прийнятий документ, миколаївці під виконання гімну урочисто підняли державний прапор на встановленій з нагоді свята Щоглі. Зазначимо, що декларація про державний суверенітет України стала вирішальним кроком на шляху до незалежності нашої держави. Чимало патріотів шанують і пам'ятають цей день, а ось влада про нього чомусь забула. Ганна Статнік, Артем Білібов, ТНМ. І до інших тем. 12 мільйонів гривень планується спрямувати цього року в області на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Про це та інші питання йшлося під час засідання постійної комісії обласної ради з питань промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики. Із внесенням відповідних змін до бюджету буде вирішено першочергові питання щодо матеріально-технічного забезпечення бюджетних установ, здійснення поточних і капітальних ремонтів, реконструкції об'єктів соціально-культурної сфери. Одним із найбільш актуальних є питання ремонту доріг. В этом году на місцеві дороги виділено з державного бюджету всього 4 мільйони. Вони повністю вже використані. Значить, з 12 мільйонів. На сегодня предварительно 2 миллиона, это будет на зимние соединения, 10 миллионов пойдет на ремонт и восстановление покрытий по местным дорогам. Складніше з ремонтом окремих ділянок доріг державного значення, коштів для відновлення яких у держбюджеті немає. Багато важливих проєктів буде реалізовано в рамках стратегії розвитку області. Якщо говорити сьогодні за стратегію розвитку, то кошти фонду регіонального розвитку – це державні кошти, але це теж немалі суми, десь більше ніж 60 мільйонів, вони будуть надходити в 2016 році. І ми зараз теж повинні визначитись з адресою тих, ну, будемо говорити, об'єктів, на які ці кошти підуть в слідуючому році. Нова стратегія розвитку на період до 2020 року викликала чимало дискусій, і під час засідань постійних комісій лунали думки з приводу недостатності конкретики та її економічної неспроможності, та фахівці департаменту переконують в іншому. В результаті було сконцентровано свыше 600 проєктів. Для примера хочу сказать, что в Киевской области было мобилизовано 250 проектов, во Львовской области 150 проектов. Из 600 отобрано 263 проекта на сумму почти 30 миллиардов гривен. Хочу сказать, чтобы эта сумма вас не пугала, потому что основная часть была заявлена бизнесом. У бюджеті 1,5 мільйона гривень зарезервовано для виплати заборгованості і заробітної плати працівникам комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв».
Це виділення коштів на погашення заборгованості по заробітній платі людям, які розрахувалися, вже не працюють, і людям, які ще працюють, тому що задача стоїть зберегти цей колектив з тим, щоб все ж таки аеропорт був. Крім того, розглядається питання передачі майна аеропорту до міської ради. З огляду на те, що на ті процеси, які відбуваються, в тому числі бюджетної децентралізації, місто сьогодні має набагато більше можливостей. Можливо, стане питання про те, що ми передамо і тоді разом з містом зробимо нове комунальне підприємство, але це вже буде місто Миколаєва, з тим, щоб аеропорт на кінець зафункціонував. На сесії також має бути ухвалено питання про звільнення з посади генерального директора аеропорту Олексія Милашича. Це рішення вже погоджено відповідним розпорядженням голови Миколаївської облдержадміністрації. Тетяна Гумена, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом Одеська залізниця відновлює проєкт добудови залізничної колії у напрямку Знам'янка – Долинська – Миколаїв. Перший етап реалізації проєкту був розпочатий ще у 2009 році. На першому етапі було побудовано 52 кілометри двоколійної залізничної ділянки з одночасним переведенням руху локомотивів на електротягу. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука, будівництво нової колії – це важливий крок у розвитку транспортного потенціалу області. Головне – налагодити співпрацю та взаємодію усіх відомств, управлінь, структурних підрозділів. Це дозволить пришвидшити процес, вчасно розпочати будівництво другої колії, електрофікацію даного напряму та відповідних станцій. Документація проєкту готова більш ніж на 80%. На поточний рік необхідні кошти передбачено. А подальше фінансування буде узгоджено впродовж 3 тижнів. Запланований термін реалізації проєкту – 36 місяців. Миколаївські дороги давно стали притчею во язицях. Чимало теплих у лапках слів прозвучало на адресу міської влади з боку і водіїв, і пішоходів. Але віз і нині там, хоча об'єктивності для, варто зазначити, певні позитивні зрушення останнім часом все ж таки фіксуються. На сьогодні в Миколаєві триває запланований ремонт дорожнього покриття міських вулиць та внутрішньоквартальних проїздів. Наприкінці минулого тижня почали ремонтувати Херсонське шосе. Бригада дорожників ТОВ «Торлідер» виконує фрезерування покриття, укладає асфальтобетон, усуває тріщини та проблемні місця на ділянці від вулиці Новозаводської до проспекту Леніна. В даний момент ми знаходимося на вулиці Херсонське шосе, де почав текущий ремонт асфальтобетонного покриття дороги. Устраняем все недостатки, которые здесь появились в связи с тем, что есть наличие, большое наличие грузового транспорта. Делаем как бы комфортную жизнь для горожан, вот, которые рядом проживают, чтобы их не будили ночью эти машины, которые грузовики здесь в основном проезжают. Вот, значит, текущий ремонт на сумму 4 миллиона 600 гривен общей квадратурой. 15 тисяч квадратних метрів. На місці ремонту асфальтового покриття нині працює 10 одиниць спецтехніки та бригада 17 працівників. Запланований обсяг ремонтних робіт планують завершити за 7-10 днів. Оксана Слуцька, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Програма «Миколаївський двір» набирає обертів, але, як виявилось, найпроблемніших будинків вона поки що не торкнулась. Сьогодні наша знімальна група побувала у багатоповерхівці на проспекті Героїв Сталінграду, 93, де цю програму потрібно було би реалізувати в першу чергу. Одна із перших мешканок цього будинку – Тетяна Маліченко. Жінка заселилась сюди разом із сім'єю ще у січні 1991 року. Проте багатоповерхівки тоді не було навіть у генплані забудови міста. Звели це помешкання спеціально для військовослужбовців, а тому комунальні платежі проходили через військові частини, де працювали чоловіки. Та у 2001 році все змінилось. Мешканців змусили платити і до ЖЕКу, і до військових частин. А ремонту ані у під'їздах, ані у помешканнях не проводили взагалі. І ось зараз люди хочуть зрозуміти, хто може вирішити їх проблеми. Ми писали письмо непосередньо к начальнику ЖЕКа, але претензії наші не були рассмотрены особо, ответа мы никакого особого не получили. Сейчас скоро зима, в принципе. В подвале страх и ужас. Сейчас мы хотим поставить счетчик на отопление.
Для этого надо в подвале сделать ремонт. ЖЭК никак не реагирует, мотивируя тем, что вот у вас у кого-то есть долги за квартплату. Слід зазначити, що зараз у цьому будинку мешкають в переважній більшості жінки. Вони виживають на мінімальні пенсії, тому створювати ОСББ в них немає ані можливості, ані бажання. А ось ЖЕК, який мав опікуватися цим будинком, відмовляє їм навіть у найнеобхідніших ремонтах. Труби у нас потрібно в підвалі міняти, тому що їх діаметр не відповідає. І ще хочу сказати, всі, буквально всі слесарі, и старые, как говорится, и новые, вновь прибывшие на работу, они все знают об этом. Но почему-то никто никогда не берется за дело. Взагалі ніхто ремонту не робив, труби не міняні, хоча нам обіцяли труби поміняти, але ніхто нічого не робить і робить, я так зрозуміла, що і не буде, вони постійно відмовляються. ЖЕК постійно відмовляється. ЖЕК ніколи даже, як то кажеться, на розгляд не приймає нашої заяви. Добре-добре, але ніяких результатів ніякого ми не бачили до сих пір. Постійна волога у квартирах, неприємний запах у під'їздах та сміття на дворі. Ми спробували поспілкуватися із представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Житлово-експлуатаційна контора Соляні». Проте із січня цього року такого підприємства взагалі немає. А в організації, яка їх замінила, нам відповіді давати відмовились. У бесіді не на камеру головний енергетик підприємства розповів, що проблему будинку мають вирішувати працівники міськводоканалу, адже до їх парафії належать труби, які знаходяться за межами самої багатоповерхівки. А ремонтувати по 100 разів на день одне й те саме ніхто не хоче. А доки ці підприємства вирішуватимуть, хто має займатися ремонтом каналізації, фундамент цього будинку поволі зникає, його вимивають стічні води. Тож, коли цей будинок зруйнується повністю, залишається справою часу. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 липня 2015 року почали діяти нові умови надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Відтепер вони будуть нараховуватись за умови, якщо середньомісячний сукупний дохід родини на одну особу не перевищує 1710 гривень. А от що робити, якщо пільги для вас не передбачені, дізнавались наші кореспонденти. До прийняття закону Надія Попова отримувала пільги на житлово-комунальні послуги у розмірі 50%. Її чоловік – колишній міліціонер. Зараз вони обоє пенсіонери, але Надія Яківна продовжує працювати. Тому сукупний дохід родини на одного члена сім'ї більше зазначеної суми. Сотрудники управління сообщили нам, що в результаті їх розрахунку ми потеряли право на льготи. І об'яснили, чому. Потеряли, потому что среднемесячный доход на одного человека за предыдущие 6 месяцев превышает расчетный доход 1710 гривен. Проте для сім'ї Попових цей факт не створив жодних проблем. Працівники служби соціального захисту запропонували жінці оформити субсидію. Вот я сегодня заполнила декларацию и заявление на субсидии на жилищно-коммунальные услуги, сдам это все документы и буду ждать назначения. Директор департаменту соціального захисту населення у Миколаївській області Ольга Сивопля зауважила, що громадяни можуть розраховувати на фінансову підтримку держави, навіть якщо їх позбавили пільг. Для такої категорії пільговиків, як інваліди великої чи інваліди війни, учасники бойових дій, інваліди армії, ветерани військової служби, органів МВД, їх вдови, реабілітовані громадяни. Ліквідатори першої і другої категорії, для цієї категорії громадян пільги збережені. В разі, якщо в сім'ї пільговика проживають непрацездатні члени сім'ї, які отримують лише соціальну виплату, то їм не потрібно звертатися до органів соціального захисту. Пільги нараховуватимуться автоматично. Якщо ж в сім'ї пільговика є працездатні члени сім'ї, які працюють, працює сам пільговик, є непрацездатні, непрацюючі працездатні члени сім'ї, в такому випадку пільговику треба звернутися до органів соціального захисту населення з заповненою декларацією і довідками про доходи тих членів сім'ї, які працюють. Також працівники органів соціального захисту закликають не затягувати із оформленням субсидії та звертатися до органів соціального захисту вже зараз.
Процедура не складна. Для отримання фінансової підтримки держави на оплату комунальних рахунків необхідно заповнити декларацію про дохід сім'ї та написати стандартну заяву. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотний, телевізійні новини, Миколаївщина. Бухгалтер звучить гордо. Своє професійне свято сьогодні відзначають лицарі і леді цифр, обліків та звітів. І дата 16 липня була обрана не випадково, а саме у зв'язку з прийняттям у 1996 році Закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність. До 2004 року свято відзначалося Федерацією аудиторів і бухгалтерів України неофіційно, що дозволило підняти престиж професії і змусило владу по-новому глянути на фахівців. В результаті, враховуючи значний внесок працівників бухгалтерських служб у розвиток фінансово-господарської діяльності підприємств, установ і організацій, зростання національної економіки, указом президента України від 18 червня 2004 року День бухгалтера був заснований офіційно. Олеся Ніколюк працює бухгалтером з 2001 року. Говорить, знайшла у житті те, що шукала. Робота цікава, проте є і свої особливості. Робота мені дуже подобається, це моє призвання. Скажу так, я не одразу осознала, що це моє. І коли перше образування у мене зовсім інше, ну а друге я вже закінчила економічний університет, вот, і вирішила свою судьбу зв'язати з бухгалтерією. Жінка зазначила, що виконувати розрахункові операції не саме складне. Набагато складніше вдосконалювати та вивчати безліч нововведень, які ростуть немов гриби після дощу. Здесь каждый день не просто считать, здесь очень много новшеств, меняется законодательство, особенно сейчас практически, ну, чуть ли не каждый месяц, это надо отслеживать, это интересно, что там поменялось, и не только интересно, это очень сложно в том числе, ну вот просто как-то втянулись, это... У кожного своє призвання. Хтось журналіст, хтось бухгалтер. Ми щиро вітаємо наших колег і усіх представників бухгалтерської професії з їх професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, витримки та легкої звітності. Єлизавета Сікуварова, Артем Білібов, телевізійні новини, Миколаївщини. Представники Миколаївської територіальної організації партії «Солідарність» блок Петра Порошенка анонсували проведення у місті освітньо-практичної конференції «Європейська модель організаційних змін» у рамках заходу спілкування з практиками бізнесу і політики, обмін цікавим досвідом. Участь у семінарі безкоштовна. Організатори запрошують як студентську молодь, так і досвідчених підприємців і чиновників. Планують представити європейський досвід змін, розповісти і обговорити, яким чином його можна було б впровадити у нашому місті у галузі державного управління, бізнесу та освіти. А як ви знаєте, навчитися і допомогти навчитися другим тим методам роботи, тим методам організації, по яким живе весь цивілізований мир, ті європейські способи організації управління. Це стосується і сфери роботи госслужащих, госуправління. Це стосується і бізнесу, тобто це нове направлення движення в сторону Європи. Автори заходу пропонують обговорити проекти і напрацювання, які, на їх думку, треба якнайскоріше впроваджувати місцевому бізнесу для розвитку. Деякі з них будуть реалізовані вже найближчим часом. Це ініціювання створення постійно діючої виставки експозиції експортного потенціалу міста і області. Друге – це електронна площадка реєстр підприємств міста і області на англійському і китайському мові. Ця площадка вже буде представлена на цій конференції як готовий продукт. Мы начнем завтра с семинаров для мэрии, для областной администрации. 17 числа мы присоединим семинар к бизнес-конференции, для предпринимателей будет сделан акцент. 18 в субботу мы приглашаем всех молодых членов общественных молодежных организаций, а также просто студентов и ребят, которые заинтересованы в своей карьерной, в своем карьерном успехе, в совершенствовании самих себя и в том, чтобы жить в прекрасном городе Николаев. Освітні семінари проводитимуться на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Організатори запрошують молодь і запевняють, до розгляду братимуться будь-які світлі ідеї, навіть дещо божевільні. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Літо в розпалі. На берегах водойм велика кількість відпочивальників, тож рятувальники Миколаївщини приділяють велику увагу профілактиці травмування та загибелі людей на водних об'єктах. Систематично проводять різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи серед громадян. Один із рейдів відбувся в зоні відпочинку селища Рибаківка Березанського району. Рятувальники поспілкувалися із відпочивальниками та нагадали їм правила безпечної поведінки. Також співробітники ДСНС розповіли про небезпеку, яка може підстерігати під час відпочинку на водних об'єктах. Навели людям статистику загибелі на воді в області із початку літа та розповіли про причини, які призвели до трагічних випадків. Дорослим нагадано номер служби порятунку, а також про елементарні правила поводження дітей біля води. Упродовж поточного року на водних об'єктах нашої області сталися 33 надзвичайні події, під час яких загинуло 28 людей, з них одна дитина. Всього врятовано 9 осіб. Лише за останній тиждень зареєстровано 4 випадки загибелі на воді. В этом году было два случая, что мы выезжали на спасательные лодки для за двумя отдыхающими, которые катались, купались на водном матрасе. И ветром, северным ветром от берега унесло в море. Ну, пришлось выехать. Рятувальники провели для відпочивальників невеличкий майстер-клас і розповіли про основні засоби, які використовують для порятунку на воді. Співробітники ДСНС зазначили, що у цій справі можна використати підручні засоби, такі як пластикова пляшка, надувні іграшки тощо. Не слід забувати, що шкоди людині може завдати і тривале перебування на сонці під прямими сонячними променями. Тому рятувальники нагадали, як попередити теплові сонячні удари, як уникнути сонячних опіків. Також співробітниками було здійснено фото та відеодокументування рятувальних постів, які знаходяться на пляжах, їхнє комплектування, і перевірено готовність до дій. Усі пляжі області обладнані рятувальними постами, тож співробітники служби порятунку перевірили, чи є все необхідне обладнання у рятувальників-плавців та поспілкувалися із колегами, які щоденно заступають на чергування та слідкують за тим, щоб не сталося біди. Усі відвідувачі пляжу в Рибаківці отримали інформаційні листівки із зазначенням основних правил безпечної поведінки та екстреним номером служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини, Миколаївщина. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков ініціював створення робочої групи, яка вивчатиме, далі цитата, питання ефективності діяльності та доцільності існування регіональних ландшафтних парків на території області. Кінець цитати. Про це йдеться у статті на сайті облдержадміністрації, і стаття ця вже викликала жваві обговорення серед місцевих екологів. У розмові з завідуючим науковим відділом регіонального ландшафтного парку «Тілігульський лиман» ми намагались з'ясувати найбільш болючі для місцевих екологів питання у цій галузі. Усі регіонально-ландшафтні парки Миколаївщини були створені близько 20 років тому. Їх в області 4 – Тілігульський лиман, гранітно-степове побужжя, Кінбурнська коса та парк Приінгульський. Олег Деркач свого часу мав відношення до створення усіх цих заповідних зон. Еколог розповідає, резервування частини земель, на яких не допускається господарське використання – це стратегія державної екологічної політики. Відповідно до цієї стратегії, до 2015 року ми мали заповідати до 10% земель нашої держави. Звісно, що це показник не такий, як є в розвинутих європейських країнах, там окремі країни мають і 15, і 20% заповідності. Але це був такий показник, який, на жаль, ми не досягли. Це сталося у тому числі через анексію Криму. Значних руйнувань зазнали і парки на сході України. В нашій області заповідні зони становлять лише 3% від усієї території Миколаївщини. Їх основу і складають регіонально-ландшафтні парки. Основні функції заповідників – це рекреація і відпочинок, а також еколого-освітня робота. На утримання штату працівників екологічної галузі області та забезпечення матеріально-технічної бази обласний бюджет виділяє трохи більше 2,5 мільйонів гривень на рік. Олег Деркач каже, що ці кошти не мають слугувати приводом для знищення заповідних зон. Якщо порівнювати відносно до бюджету нашої області, то дохідна частина бюджету Миколаївської області складає 3 мільярди гривень, так? А область витрачає на ці заповідні об'єкти 3 мільйони. Тобто це тисячна частка. Тобто говорити про значні кошти не приходиться. Регіонально-ландшафтні парки є візитівкою нашого регіону, їх відвідують туристи. Але умови для відпочинку на цих територіях, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. Ми маємо мати певну кількість
природоохоронних територій, виведених із господарського користування, які ну просто пом'якшують шкідливі впливи урбанізованого середовища на довкілля, формують клімат, регулюють там рівень наших річок, лиманів, зберігають біологічне ландшафтне різноманіття, тобто ну, значення їх колосальне. В Україні найвища у світі розореність територій. Кількість орних земель в окремих регіонах сягає 70%. Це перевершило всі межі. Чому? Тому що в Європі, наприклад, розореність території складає, ну, по Україні 57%, в Європі від 20 до 30, а в Сполучених Штатах Америки взагалі 16% вони мають орних земель і забезпечують себе і ще півсвіту продуктами харчування. На думку дослідника, перевіряти слід недоцільність існування регіонально-ландшафтних парків, а їх керівництво. Напевно, не всі дирекції цих заповідних об'єктів працюють, скажімо, ефективно. Напевно, до них можна пред'явити якісь претензії, але тут знову потрібно, ну, скажімо, дуже серйозно розбиратися. Переважно робота керівництва паркових зон є неефективною не лише через непрофесіоналізм. Часто все впирається у фінансування. Переважно кошти, які область виділяє на підтримку паркових зон, ідуть на зарплату працівників. І сьогодні наші об'єкти, область собі дозволили таку розкіш, тобто ми створили цю розгалужену мережу регіональних парків, але не забезпечили їх нічим. Сьогодні, дивіться, регіональні ландшафтні парки не мають встановлених меж, не мають відведених земель, вони не мають об'єктів нерухомості, не мають обладнання застаріле, вони вже морально застаріле. Для порівняння, у 2013 році нашу область відвідали 200 тисяч іноземців, а в минулому – вдвічі менше. Олег Деркач наголошує, неможливо надавати туристичні послуги в полі. Окрім перевірок регіональних ландшафтних парків, в них слід вкладати кошти. Будуть туристи – все вкладене згодом окупиться злишком. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Зустрінемось завтра. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!